Вітаю вас, друзі! У нас були дуже різні президенти. Один боровся із іноземними агентами. Це суто настояща провокація, за якою стояли, я переконаний, іноземні спецслужби, не буду називати якої країни, ви добре розумієте. Інший боровся проти валянків та курятників. Поки валянки не розношені, вони легко надіваються і на ліву, і на праву ногу. Різниці немає. Я рознесу цей курятник. І ще один президент вів відчайдушну боротьбу проти вінків. Та ламав непокірні кулькові ручки. Але от нинішній президент Володимир Зеленський обрав собі дуже серйозних суперників. Він бореться проти ураганів. В принципі, сьогодні робота Конституційного суду я оцінюю як ураган. І ми говоримо про наслідки цього урагану. Хоча я впевнений в цьому, і моє не випадково було рішення через законодавчі ініціативи боротися саме з ураганом, а не з наслідками. Ще однією жертвою його боротьби може стати його власна фракція «Слуги народу» у Верховній Раді та і вся Верховна Рада, яку він може розпустити. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Це ж було вже. Про це ми зараз із вами і поговоримо, а поки що підпишіться на мій канал, підпишіться іще й в інших соціальних мережах, натисніть на дзвіночок, ну і далі по тексту ви знаєте, що робити. Нагадаю, усе почалось із Конституційного суду, який днями позбавив НАЗК більшості повноважень, а також скасував кримінальну відповідальність за недостовірне декларування. Ну це вже зовсім приділ. До слова, голова Конституційного суду Тупицький не такий вже й далекий від Зеленського, про що я розповідав у попередньому випуску. У відповідь на рішення Конституційного суду президент Зеленський терміново, тобто на наступний день, зібрав засідання Ради нацбезпеки і оборони. Я не знаю, хто за цим стоїть. А потім він подав до Верховної Ради законопроект, за яким пропонує скасувати рішення Конституційного суду та розпустити Конституційний суд, хоча Верховна Рада не має таких повноважень, і це суперечить Конституції. Опять? Взагалі така неправова пропозиція Зеленського – це приблизно те саме, що лікувати грип туберкульозом, та й, чесно кажучи, пахне узурпацією влади. Та й якщо Зеленському однаково, як саме розпускати Конституційний суд, тому що це буде в будь-якому разі незаконно і неконституційно, то чому він це не зробить своїм указом президента? Навіщо йому це тягнути через Верховну Раду? Бо насправді, що рішення Верховної Ради, що указ президента про розпуск Конституційного суду має приблизно таку ж юридичну силу, як і незрозуміло які звуки Іллі Киви. Як на мене, все досить просто. Зеленський чудово усвідомлює, що його пропозиція до Верховної Ради розформувати Конституційний суд – це антиконституційно. І він перекладає таким чином відповідальність. Підставляє Верховну Раду під порушення Конституції і одночасно формує картинку, що, мовляв, цар хороший, а бояри погані. Тому що цар хоче розпустити КСУ, а Верховна Рада не хоче. У свою чергу серед бояр, тобто серед депутатів від «Слуги народу» вже відчувається досить помітний розкол у зв'язку із тим, що вони не хочуть підтримувати ініціативу президента. Хедлайнерами цього протистояння стали люди Медведчука, Качура та Верещук, а також раб Коломойського Дубінський і його брат-близнюк Бужанський. До речі, про Дубінського. Дуже цікавий факт. Ось оцей чоловік у кріслі голови Конституційного суду – це Сергій Левченко. Він є досить близьким другом голови Конституційного суду Тупицького, настільки близьким, що Тупицький навіть прописаний у його будинку, а ще Левченко є членом команди Дубінського. Це так, просто до слова. У свою чергу, голова Верховної Ради Разумков також не погоджується із Зеленським і зареєстрував у Верховній Раді свій альтернативний законопроект, за яким пропонує не розганяти Конституційний суд, а повернути усе те, що він до того скасував. Хоча це теж неконституційно. Опять? Куди не кину оком стомленим, кругом усе суперечить Конституції. Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. Зеленському така поведінка його ж депутатів не дуже сподобалась, і він спочатку почав записувати для них голосові повідомлення. Всім доброго дня. Не
Слуги народу – це не фурники, на них це враження не справило. Треба було, мабуть, записувати відео. Ну, хотів би вам просто сказати, що ви, хлопці, там засранці. І вже ввечері президент приїхав до депутатів та став вмовляти їх особисто. У вас завжди є два читання. Будь ласка, внесіть всі правки. Голосуємо у другому читанні у тому форматі, у якому це можна. Схоже, це також не спрацювало, тому що потім, після зустрічі з депутатами, президент продовжив на них тиснути вже в ефірі програми «Свобода слова» на ICTV. Якщо парламент не проголосує за цей законопроект, чи готові ви розпустити парламент? Чи готовий я розпустити Раду? Дивіться, я хочу, щоб цей парламент працював на державу, кажу вам відверто. Від реалізації нашого плану і від висновків, які зроблять наші депутати, це теж буде залежати. А далі вже почався відвертий шантаж. Або ви, депутати, голосуєте за те, що запропонував Зеленський, або Зеленський розпускає Верховну Раду. Хоча тут є ще один момент. Зараз немає конституційних підстав для розпуску парламенту. Тому, якщо буде так, що це буде політичний колапс і реальний політичний конфлікт, і я побачу, що немає підтримки у Верховній Раді, а перш за все у слуг народу, тому що вони йшли і, чесно кажучи, вони розуміють, що вони ж нові, тому все ж таки вони завдяки мені стали депутатами. І це правда. Дубінський, Бужанський і ще дуже багато прекрасних людей стали народними депутатами тільки завдяки рейтингам Зеленського. Він це чудово розуміє і тому сміливо погрожує. Погрожує, бо у разі перевиборів, скоріш за все, ці люди вже не потраплять до Верховної Ради, хоча і тут є одне але. У разі перевиборів у Зеленського вже майже не буде кого шантажувати. Якщо ми підемо в розріз, ми будемо виходити з цього кута навіть таким шляхом, про який сказали ви. Що дуже цікаво, поки Зеленський натякає на те, що він може розпустити Верховну Раду, про це вже прямим текстом декілька днів говорить чистка Путіна Медведчук. Соціологічні дослідження останнього часу говорять про те, що з вами, уважаемый господин президент, треба прийняти рішення о розпуску парламенту і об'явлення досрочних виборів Верховної Ради України. Який дивовижний збіг. Іронія долі іще й в тому, що якщо Верховна Рада не розпустить Конституційний суд, а Зеленський у відповідь спробує розпустити Верховну Раду, то такий указ Зеленського можна оскаржити у Конституційному суді. Конституційний суд може заблокувати це рішення президента, і Верховна Рада, напіврозпущена Верховна Рада, може спробувати у відповідь розпочати процедуру імпічменту. Ми починаємо процедуру імпічменту президенту. Ви скажете, що це неможливо, а я вам скажу, що це Україна. Тут можливо усе, що завгодно. Класна у нас країна. Уся ця історія настільки заплутана, що розібратись у ній досить непросто. Дуже складна історія. Між собою переплелись усі. Медведчук, Коломойський, Офіс президента, Конституційний суд і навіть прості люди, які не кажуть нічого поганого президенту. Особливо, якщо ці прості люди – це Татаров, Смірнов та Портнов. Все це зліпилося докупи вже таким чином, що і не зрозуміло, чи це справді боротьба Зеленського проти суддівського свавілля, чи просто він намагається використати або навіть створити ситуацію для того, щоб отримати більше контролю над судовою владою. Бо погодьтесь, якщо Зеленського так сильно турбує наша судова система, то чому він закривав очі на окружний адміністративний суд міста Києва? Чому його генеральний прокурор покривала суддю Вовка? Чи нормально самому Зеленському те, що судді тримають у заручниках його особистого в'язня Андрія Антоненка? Чому Зеленський увесь цей час мовчав і взагалі ніяк не реагував на треш судової системи, а тут раптом почав надувати щоки? Не знаю. Немає що.
вам зараз відповісти. У мене немає відповіді поки що, але я знаю точно, що в Україні вже почалась дуже серйозна політична криза, яка може загрожувати як нашим свободам, так і існуванню України як держави. Невідомо, до чого усі ці прекрасні люди доведуть нашу із вами країну. І в цих умовах ми із вами маємо бути як ніколи уважними, активними та об'єднаними. Маємо бути напоготові раптом що. Мені однаково, що буде із Коломойським, Медведчуком та Зеленським. Але мені не байдуже, що буде із Україною. Із Україною, яка іще їх усіх переживе.